Для того, щоб букет стояв довго вдома, потрібно щодня змінювати воду. Це от дуже важливо. Троянду потрібно підрізати раз в 2-3 дні. Зрізається нижня частинка, десь там сантиметра 3-4. Для тюльпана дуже класно щодня зрізати десь по сантиметру. Він якраз буде мати змогу тягнути воду і буде ще триматися довго. Обривати листки не потрібно. Це не впливає зовсім, навпаки, це навіть шкодить через те, що це частинка квітки, вже яку зрізали, яка вже мала травму, їй важливо зберігати цілісність стовбура аж до самої квітки. Квіти в горщиках дуже люблять, щоб була прохолодна температура, щоб був своєчасний полив. Раз в тиждень гарненько заливати водою, краще знизу у тарілочку під горщик. І всі квітучі, в принципі, квітучі і не квітучі, квіти дуже люблять, коли світла багато. В темному, прохолодному чи теплому місці вони будуть себе відчувати погано, вони просто почнуть жовкнути і помруть. Під святковий період однозначно квіти мають більшу ціну, але такого неймовірного росту ціни немає. Відсотків на 20. На період свят просто збільшується попит. Попит росте десь в порядку 5 разів. Найбільш популярними залишаються троянди і тюльпани. Троянди ми намагаємося закрити своїми вирощеними, тюльпани також, але все одно має бути частка завезених з-за кордону квітів. Ситуація на ринку сьогодні скрутніша, ніж завжди, через те, що квіти – це елемент розкоші, і через це люди іноді від них відмовляються, навіть коли йдуть просто у гості. Все переходить до практики. Через те, що квіти постояли, померли, їх зазвичай викидають, а краще подарувати те, що буде стояти довго.